Привіт, я Нікіта Дрюченко, і мої гості, як завжди, на спортику або хоч трошечки з цим пов'язані, бо ми завжди говоримо про здоров'я людей. Питання, Ксенія, школа класичного танцю, ви викладач, але де ви самі навчились цьому, щоб потім стати викладачем? Розкажіть, будь ласка, про це. Це така довга історія, і почну з дитинства, звичайно. З дитинства я захоплювалася класичним танцем, я сама з маленького містечка, і так званої школи балету, як у Москві, або Києві, або у Санкт-Петербурзі, такого у нас у містечку не було. Але мені було цікаво, звичайно, і я шантажувала свою викладачку, щоб вона все ж таки навертала мене на класичний танець. Закінчила школу мистецтв за класом класична хореографія, а потім, на жаль, з цим свою роботу не пов'язала. У мене була дилема, чи продовжуватися займатися класичним танцем, чи все ж таки піти у, ну так би мовити, нормальну професію. І я обрала нормальну професію. То батьки кажуть, що то за професія? Звичайно, така. Ногами дригати. Танці? То не професія, так, розумію. І, ну, насправді, я свідомо обрала іншу професію, однак класичний танець, він був зі мною завжди, і він був як хобі. От, і до 17 років, ну, я отримувала освіту, потім були студентські роки, і у студентських роках мене попросили, а чи не можеш ти навчити мене декільком рухам, або чи не можеш ти показати декілька па, тому що тоді було популярно контемпорарі, а без класичного танцю контемпорарі не танцюється. І от, власне, так і викристалізувалася моя, таке складне слово, моя педагогічна кар'єра, і так сформувалася школа класичного танцю. Скільки років вона існує, скільки ви викладаєте? Вже? Вона існує вже 10 років, і 10 років з 2011 року ми навчаємо дорослих і дітей цьому прекрасному мистецтву. Як вона називається? Студія класичного танцю «Рельєве». «Рельєве» – це з французької мови. Перекладається як «підйом». Підйом на напівпальці. Тому така дуже мотивуюча, надихаюча назва, як на мене. Проєкт називається «На спортику». Питання. Наскільки взагалі танець, ми говоримо не лише про класичний, взагалі про танець, це складова спортивного виховання, виховання тіла, всього. Взагалі є якась хоч частинка у танці спорту? У нас вже були гості, які говорили про танець. І ось хотілося б від вас це почути. Я знаю багатьох відомих спортсменів, боксерів, навіть Арнольд Шварценеггер у молодості, він займався балетом. До нас у школу приходять дуже багато футболістів, баскетболістів. Ну, для чогось? Для розвитку координації їм це потрібно. Вони беруть декілька уроків. Фітнес-тренери, спортсмени з легкої і важкої атлетики, і вони стають біля станка і кажуть, що це було найтяжче їхнє тренування в усьому житті, за всю спортивну кар'єру. Тому це так лише здається, що дівчата або хлопці стоять біля станка, і вони дуже повітряні, ну, повільно рухаються під музику, але насправді це не так. Сходить багато калорій, сходить багато потів, і дійсно це фізичне навантаження, тому це найстрашніша спортивна тренування, яке тільки можна уявити насправді. Так, будь-яке тіло людське здатне танцювати? Так, будь-яке тіло. Ну, єдине питання, як воно буде танцювати. Звичайно, для того, щоб займатися цим професійно, особливо класичним танцем, це треба народитися і з даними, і одного бажання або наполегливості чи таланту тут не вистачить. Тут тіло має бути сконструйовано таким чином, щоб можна було виконувати деякі рухи. Однак ми говоримо зараз про хобі, так, і для дітей, і для дорослих, і будь-яке тіло може навчитися виконувати па з класичного танцю. А який це набір ось повинен бути у тілі навичок якихось закладених, щоб змогти танцювати класичний танець? Ось, наприклад, у мене 167 сантиметрів зросту. Там чудово. Приблизно там 66 кілограм ваги. Я
можу танцювати класичний танець чи ні? Насправді ні зріст, ні вага тут не беруться до уваги, хоча є так, такий міф, що там балерина має важити 45 чи 46 кілограмів. Насправді тут іде, власне, про будову тіла, про будову суглобів, оскільки основа класичного танцю – це виворотне положення ніг. Тобто ноги мають бути виворотні. Щоб займати позиції. Так, щоб займати виворотні позиції. Якщо немає у суглобах цієї виворотності, то, на жаль, усі рухи будуть сприйматися гірше і буде складніше виконувати рухи, і тоді можливі травми. Тому, коли дітей віддають на балет, на класичний танець, то перше, що перевіряють, це гнучкість, звичайно, суглобів, а решту можна напрацювати, звичайно. Може, там зрісти, вага. Це вага, вона просто, коли займаєшся інтенсивно, вага іде. Зменшується. І вона зменшується. Так, тому, звичайно, так, вага має бути такою, щоб можна було підніматися на пуанти, так, і вона в ідеалі не має перевищувати у жінок 50 кілограмів. Інакше, звичайно, це буде тиск на пальці, на суглоби, на кістки. Тому, дівчата, це до 50 кілограмів. У вас займаються, навчаються і діти, і дорослі. Розкажіть, що це за дві такі окремі групи? Давайте з дітей розпочнемо. Школа або студія класичного танцю рельєве, вона така альтернативна, тому що туди можуть прийти займатися з різною метою, з різними цілями. Іноді приходять діти, які справді налаштовані на те, що балет стане їхньою професією. І вони отримують професійний розвиток. Але приходять діти, і які також обирають нормальну професію і не хочуть пов'язувати своє життя із танцем, а там з мовами, з математикою чи з біологією, але приходять для фізичного розвитку і для розвитку постави, так, для загального фізичного розвитку. І приходять дорослі, які також або вже діючі артисти балету, або діючі артисти інших напрямів, і вони просто тримають себе у формі. Це як додатковий ще скіл для них, так? Звичайно, так. Тому що без станка, без класичного станка жоден з різновидів танцю, він не буде успішним. Це знають усі танцюристи. А ті, хто приходять просто для того, щоб прокачати своє тіло, так, і приходять для того, щоб здійснити дитячу мрію, або для того, щоб відчути себе у новій ролі, у ролі класичної танцівниці, балерини. Як саме трансформується тіло, наприклад, дорослої людини, яка займається класичним танцем? Візьмемо такий середньостатистичний приклад, коли пишуть, записуючись на заняття там в інстаграмі або у месенджері, запитують там, а мені 27, мені вже пізно, або мені 35, а мені вже пізно, іноді навіть, а мені 15, мені вже пізно. От у мене є такі повідомлення автоматичні, які я надсилаю, що ні, не пізно, звичайно. І яка трансформація? По-перше, змінюється постава, звичайно, тому що це перше, на що ми звертаємо увагу, це постава корпусу, від неї вже можна тоді працювати. По-друге, рухи стають більш плавнішими, так, оскільки під супровід класичної музики все це відбувається, звичайно, йдуть зайві кілограми і видовжуються кінцівки, якби це дивно не ставало. Тому що постійно тягнуть. Постійно тягнеться стопа, постійно ми розтягуємо хребет, руки і так далі. І навіть в ті джинси, які ще були якраз навесні, влітку вони вже будуть короткими, тому що навіть у дорослої людини можуть подовжитися кінцівки. Отже, людина, яка, наприклад, має зайву вагу, вона її
реально може втратити. Причому приємно, не кардіо таким навантаженням, здавалося б, а під класичну музику, легко, мелодійно, ну, однак трансформації у тілі, вони перший, другий, третій місяць одразу можна їх побачити. Дієта. Чи є якісь рекомендації, які ви даєте своїм учням, що не вживати, наприклад, щоб бути легшим? Видається, що усі балерини, вони на здоровому харчуванні, от, однак, ну, це також міф, це стереотип, на жаль, тому що все, що б ми не з'їли, воно піде уже після ронди Жан-Партер, це третій елемент у класичному екзерсисі. Ні, не даю по харчуванню рекомендацій, однак, скажу, що перед тренуванням або перед уроком класичним, ну, принаймні за годину їсти не потрібно. Це вже знають на своєму досвіді дівчата, тому що якщо ти ситий, то уроку не буде, звичайно. Ну, а після заняття воно і не хочеться, тому що вся енергія вже витрачена. Я прочитав таку цікаву інформацію, що люди, які займаються класичним танцем, живуть довше. Це так чи ні? У мене такої інформації немає, однак, в принципі, я можу логічно це пояснити, тому що це таке гармонійне фізичне навантаження, це чудовий настрій, це класична музика, тому, напевно, це правда. Це так. Більше про здоров'я чи про подолання себе, наприклад. Я кажу про дорослих людей, які приходять до вас. Ми завжди в тонусі, скажімо так. У нас немає вихідних, у нас немає такої ситуації, щоб пожаліти себе. Тому так, балерини живуть довго. І є багато прикладів в історії. Швидше це про подолання себе і тримання свого тіла в тонусі завжди. У вас особисто є якісь травми, які ви набули, тренуючи себе особисто? Є травми, чому, власне, я і не пішла далі у цю професію. Однак вони моєму життю зараз педагогічному не заважають. Нігті ламаються реально ж на ногах. Так, це ж не лише у кіно ми бачимо це реально, так і таке важливо. Це ви бачите лише у кіно. У кіно. Все, друзі, те лише у кіно. Насправді, тому що, ну, не на пальцях там стоїть стопа і не на нігтях. От вона стоїть у пуанті, це називається стакан, ну, або склянка, так? І вона так міцно обіймає пальці, що, в принципі, тиск, він розподіляється на рівномірно, так. І якщо сталося щось із нігтем, то це швидше за все або неправильно обране взуття, або, ну, якесь перевантаження, яке може статися, ну, один раз на рік або перед важливим спектаклем. Ну, це форс-мажор. Тоді нігті можуть відпасти. Буває. Чоловіки у вас займаються? Буває таке, так. Є спортсмени приходять, і чоловіки також. З різними мотивами, звичайно. Безумовно, оскільки у нас зазвичай, ну, жіночий колектив, і чоловікові буде, хлопцю, так, буде важко влитися, але є такі сміливці, які продовжують заняття і рік, і два, і три. Вони в трико, я так розумію, балетному, чи ні? Ну, вони в спеціальному одязі, іноді це трико, іноді це інший одяг. Але без пуантів, я так розумію, звичайно, на якомусь етапі. Чоловіки без пуантів взагалі ніколи на пуанти не стають. Це лише дівчата. Так, записали. Це лише дівчата. Люди в світі мистецтва, взагалі, які на вас особисто вплинули? У світі мистецтва? Так.
Ну, звичайно, можна перелічити багато балерин, якими ми надихаємося. І це і в нашому місті, звичайно, тому що нам пощастило жити в місті, де є театр опери та балету, і там є дійсно наші кумири, які, з якими ми також спілкуємося. Вони приходять до нас на майстер-класи і надихають нас своїм прикладом. Є і світові, звичайно, є і історичні. Я особливо прихильниця Діани Вішньової, це балерина, вона діюча ще, яка поєднала у своїй кар'єрі і класичний танець, і сучасний танець, довівши усім, що у тілі справжньої танцівниці немає обмежень, і вона може станцювати і класику, і сучасний танець. Одна з останніх світлин, які я бачив на вашій інстаграм-сторінці, ви в бібліотеці з книжками. Так. Три книги must-read для наших глядачів. Каверзні питання ставити. Я зрозуміла. Я б порадила, давайте, якщо ми не про книги, а взагалі. Про освіту. Освіту, так? Про освіту. То я б порадила, по-перше, прочитати книгу «Класичний танець» від людини, що заклала підвалини цього виду мистецтва Гріпіни Яківни Ваганової. Так вона називається, «Класичний танець». Ну, але це така біблія, знаєте, яку знають, напевно, усі класичні танцюристи. Це по-перше. По-друге, напевно, я б порадила подивитися документальні фільми про Матильду Кшесинську та Анну Павлову. Це видатні балерини, які були етуалями і які навіть впливали на хід історії не лише у мистецтві, а й загалом у світі, в соціальному і політичному житті. Ну і, звичайно, біографічну книжку маю про Маю Плисецьку, тому що ну, це епоха, яка подарувала нам ну, чудові зірці класичного танцю. Як пояснити молодій людині у 2021 році, що класичний танець ніколи не перестане бути сучасним. Наприклад, людині, яка не є вашим учнем, а просто молода пересічна людина, наприклад, 11 класу. Ми заходимо в клас і пояснюємо їм, чому класичний танець – це взагалі завжди сучасно. Що б ви сказали? Класичний танець – це довершеність. Це ідеал. І, напевно, я б сказала, що він був придуманий декілька століть тому, і не нам з вами його змінювати. І він уже настільки став, ну, дійсно, кристалом, він став діамантом, який обрамлений з усіх сторін багатовіковою традицією, і тому це та довершеність, той ідеал, до якого варто прагнути. Танець? Якщо я не правий, ви виправите. Це, по суті, координація, так би мовити, душі і тіла. Чи обов'язково взагалі вона ось ця трансформація або якийсь синтез і душі, і тіла? Чи можливо людині переслідувати, наприклад, мету лише духовного збагачення через танець або лише через спортивну складову? Можливо переслідувати ось яку з... І один з цих... векторів, наприклад, так скажу так. Дякую вам за це питання, тому що воно дуже важливо для нас. І відповім так. Спочатку відповім на такому примітивному рівні, коли ми займаємося розтяжкою, так? Коли ми хочемо набути гнучкості. Я давно притримуюсь такої теорії, що гнучкість тіла, вона неодмінно пов'язана із гнучкістю розуму і психології, і характеру, і темпераменту людини. Якщо людина вперта, якщо людина має ну, сильний стержень усередині, так? Якщо людина ну, така консервативна, я помічаю це по дорослих і по дітях, що вони набагато менш гнучкі. Набагато менш гнучкі. І тому ми... То страх?
то не страх, то, ну, я не знаю, як це, як темперамент впливає на консистенцію м'язів. Ну, така от консистенція, так, є така, така будова тіла. От, і воно пов'язано, дійсно, більш зажаті люди є, і вони, ну, гнучкості їм треба набувати і набувати. Тому ми працюємо із тим, що треба бути гнучким не лише у тілі, треба бути... ну, більш, я не знаю, легшим у сприйнятті світу, довіряти більше і тренерові, так, і довіряти більше усім людям навколо, і коли це трапляється, то із гнучкістю все також стає краще. От, а з приводу того, що чи можна танцювати класичний танець без того, щоб вкладати у це душу, напевно, ні, тому що у класичному танці так дійсно все довершено. Однак ми не можемо сказати, для того, щоб прийняти якусь позу, ми не можемо сказати, що там треба підняти руку на 44 градуси, або там дотягнути не вище там коліна, або так, або ще щось. Кожна танцівниця або кожен танцівник, він у дзеркалі сам шукає ту пропорцію, ту лінію, яка йому видається прекрасною, яка йому видається довершеною. І, звичайно, у цьому пошуку він вкладає у кожен рух якусь емоцію. Якщо цієї емоції немає, то рука так і буде стирчати на 44 градуси вище нуля. От, тому, звичайно, треба поєднати те, що ви вкладаєте у танець, і, власне, рухи тіла. Інша справа, що зараз у дорослих наших клієнтів душа танцює, душа співає, а тіло відстає від цього. Тому наша робота, звичайно, і тіло натренувати, щоб усе те, що ви б хотіли вкласти і передати глядачеві, так, або побачити у дзеркало, для того, щоб тіло, воно могло це зробити і дійсно донести вашу емоцію. Ми повернемось до дітей, до речі. Добре. Є такий вираз, так, що з дитини маленькою можна зліпити все, якщо ти майстер, звичайно. Так, так. Чи згодні ви з цим, що діти, які приходять займатися, я не кажу там до вас, взагалі займатися танцем будь-яким, що з кожного можна зліпити? І якщо це так, то на які чинники треба звертати увагу, щоб зрозуміти, що ось це точно з цієї дитини може вийти новий Андрій Слієва, можливо? Дійсно, ми вже говорили про те, що потрібно прийти з фізичними даними. Так? От якщо ми зустрічаємо дитину, яка дійсно вона ніби створена для танцю, у неї гнучкість, у неї крок, у неї виворотність, усе є. От, але якщо дитина не хоче цього, або вона не хоче розвиватися чуттєво, якщо вона не хоче розвиватися, читати і дивитися балети, культуру, то, на жаль, з неї нічого не вийде. Дуже шкода, коли діти з ідеальними даними, на жаль, покидають там на якомусь етапі свою кар'єру, тому що, ну, їм не цікаво, їм цікавіше інше, і для них це видається, ну, набагато легшим, ніж для інших, тому вони це не цінують. Навчити можна, але, ну, є ж ще частка таланту, так, є частка харизми для того, щоб досягти у цьому виді мистецтва, так, якогось успіху, ну, треба ще мати внутрішні також характеристики. От. А є діти, які нібито без даних, ну, або, ну, не можу сказати взагалі без даних, з обмеженими, так, даними, однак своєю харизмою, наполегливістю вони роблять собі свої суглоби виворотними. У сучасному світі класичний танець – це раритет? Ні. Ні, ви знаєте, я просто живу у такому світі, у якомусь своєму світі, де багато моїх знайомих захоплюються класичним танцем. Тому мені здається, що він сучасний, що його дуже багато, і Дніпро усе дихає класичним танцем.
завдячуючи таким модерним постановкам, які зараз у нас є у театрі, я знаю, що я можу запросити із собою на театральну виставу будь-кого. Будь-кого, навіть того, хто останній раз, якщо й був на видовищах, то це був спортивний матч. От, і я знаю, що йому сподобається. От, тому треба просто, ну, влучно обрати виставу і поєднати сучасне із класичним танцем, що зараз вдало ми і робимо. І наша школа також нещодавно випустила спектакль, який називається «Вічність», там, де танцювали і діти, і дорослі. І так поєдналося два покоління. І аншлаг був на цьому спектаклі, і мені здається, що він сучасний. І останнє. Ваш рецепт здорового життя. Мій рецепт здорового життя. Особисте, так. Поділіться. Завжди бути у русі. І якщо вам або комусь здається, що ви втомлені, або у вас поганий настрій, або у вас десь якась травма, чи щось болить, усе одно витягти себе на тренування, чи то ранкове, чи денне, чи вечірнє, і увімкнути музику, і з музикою почати рухатися, і тіло обов'язково скаже вам спасибі. Ми кажемо вам спасибі. Друзі, ми завершуємо інтерв'ю, а ви йдіть на тренування, на яке вам захочеться. Ще побачимось. Нікіта Дрюченко на Спортику, як завжди, з вами.